Сполучені Штати підтримують програму українського МВС щодо забезпечення житлом поліцейських і рятувальників. Про це міністр внутрішніх справ Арсен Аваков домовився під час зустрічі у США. За словами глави МВС, у відомства вже зараз є 2 мільярди бюджетних гривень і 340 мільйонів євро залучених коштів, щоб проект стартував. А допомога штатів необхідна вже для другого етапу, коли до програми долучатимуться міжнародні фінансові структури. Обговорювали також кібербезпеку, розслідування гучних кримінальних справ, забезпечення прозорості виборів в Україні та роль у цьому поліції. Річ йде про забезпечення процесу чесних і прозорих виборів в Україні, і президентських виборів, і затем парламентських виборів. І, звісно ж, американська сторона на це уділяє велике увагу, і я розумію, чому. І я проінформував наших колег о том, що ми обеспечимо всі необхідні результати.